зв'язку з цим виникла потреба внести зміни і коригування до обласного бюджету. Це в першу чергу викликано тим, що область отримала додаткові трансферти з державного бюджету, освітню субвенцію, стабілізаційну дотацію, субвенцію на надання пільг і субсидій населенню, і також перерозподіл головних розпорядників тих видатків з метою як найбільш ефективно і економно використати кошти до кінця року. Цим викликати ще зміни. Яка сума? Загальна сума понад 100 мільйонів, 50 мільйонів ми розподіляємо на кошти, і там більше 50 мільйонів зараз ми отримали за додаткових трансфертів державних, які теж будуть. Державний бюджет, державні кошти. Дякую вам.